Подивимося в кулуари, там говорить Олег Ляшко. Не може. Центральна виборча комісія має бути неупереджена, рівно віддалена від усіх і об'єктивний склад, без впливу влади. Має все ж таки залишити всю цю конкуренцію, не знаю, і не претендувати на місце в ЦВК. Чи це Верховна Рада має вирішити, чи Порошенко особисто має якусь кандидатуру прибрати зі списку? Унісши 14 кандидатур на 13 вакансій, президент Порошенко створив колізію, тому що закон про обрання членів ЦВК не передбачає конкурсу, не передбачає рейтингового голосування. І порушення процедури обрання членів ЦВК тягне за собою оскарження рішення про формування нового складу ЦВК і як наслідок ставить під загрозу вибори. Можливо, в тому і полягає мета, щоб порушити процедуру під час обрання нового складу ЦВК, щоб потім визнати нелегітимною і зірвати вибори. Як вийти з цієї дилеми? Дуже просто. Президент Порошенко має дотриматися Конституції, закону про Центральну виборчу комісію і внести незаангажований, професійний, неупереджений, без впливу влади новий склад ЦВК. І тоді парламент його проголосує. Що стосується антикорупційного суду, наша позиція одна. Від районного до Верховного всі суди мають бути антикорупційні. Усі суди мають бути чесними, і українці повинні знайти там правду. Реальна боротьба з корупцією – це подолання бідності і подолання несправедливості. Подолання бідності ми вимагаємо підвищення зарплат, підвищення пенсій, відновлення економіки, створення робочих місць для українців. І це найголовніше для боротьби з корупцією, коли люди будуть не бідні. Тому що жебрацтво і бідність – це найпоживніший ґрунт для корупції. І друге – це подолання несправедливості в судовій системі. Те, що сьогодні відбувається в судах, всі люди бачать, що обіцяної влади реформи судової системи немає. Ми пропонуємо реальну судову реформу. Звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і набрання нових людей. І таким чином відновлення справедливості у судовій системі. Це питання може бути винесено сюди в Верховну Раду? Ми хочемо, щоб питання аудитора НАБУ парламент розглянув якнайшвидше. Ми запропонували кандидатуру на аудитора НАБУ професор Володимир Василенко, колишній суддя ООН, надзвичайно висококваліфікована, достойна і авторитетна людина в професійних колах, і головне – українець, а не нам нав'язують зовнішнє управління із-за кордонів, то аудиторів, то суддів, то ще когось. А Україна використовується як експортер дешевої робочої сили і сировини. Ми проти зовнішнього управління Україною і українцями. Українці самі можуть дати собі раду. І не треба принижувати наших людей. Коли розказують, по якій ціні газ людям давати, по якій вартості тарифи мають бути і все інше. Все робиться для одного, щоб перетворити Україну на сировинну колонію, щоб ми експортували робочу силу дешеву, наші, щоб люди піднімали закордонні економіки, а Україна, щоб віддавала дешеве зерно, дешеву землю і дорогий газ, щоб українці платили. І космічні ціни за ліки, які в них немає можливості заплатити. От яку політику нам нав'язують. Ми пропонуємо іншу політику – здешевлення цін на ліки, реальна ціна на газ, на комунальні послуги, продавати не землю, а продавати продукцію агропереробки, відновлення тваринництва в селі і незалежна влада українська, ні від Москви, ні від Вашингтона, ні від Брюсселя. А не шукаємо все десь поза кордонах, хто нам поможе. Ніхто Україні не допоможе, якщо самі собі не допоможемо. Тому що ніхто не хоче в світі, щоб Україна була сильною, крім нас, українців. Тому ми будемо голосувати за аудитора НАБУ Володимира Василенка. Сподіваємося, що парламент підтримає наші пропозиції. А ще мітинг під Верховну Раду щодо зміни виборчої системи. Коли це може питання також зайти сюди до сесійної зали? І чи будете ви голосувати за відміну мажоритарки, за відкриті виборчі списки? Влада сьогодні блокує прийняття нового закону про вибори, так само, як і прийняття закону про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії, тому що влада боїться відповідальності і використовує мажоритарну складову виборів для фальсифікації. Уже сьогодні в адміністрації президента сидить смотрящий Ковальчук, який розписує шахматку, де кого призначить на мажоритарку, щоб фальсифікувати вибори. Через підкуп виборців, через адмінресурс, через зловживання. Тому наша команда наполягає на зміні виборчої системи, і реальна боротьба з корупцією починається із зміни виборчої системи. Тому що коли йдуть, спочатку підкуповують людей, потім приходять до парламенту, займаються корупцією. От вам і звідки береться корупція. Тому має бути пропорційна виборчість
виборча система, відкриті партійні списки. І це теж один із надзвичайно важливих елементів для боротьби з корупцією. На жаль, президент Порошенко цього не хоче робити. Він обіцяв на виборах поміняти виборчу систему. Зараз політична сила президента в парламенті робить все для того, щоб не змінювати виборчу систему, щоб залишити ту саму корупцію, зловживання, адмінресурси, підкупи. Наша команда буде добиватися, щоб змінити цю ситуацію. Я окремо хотів би сказати надзвичайно важливе рішення, яке стосується життя тисяч і тисяч українців. Учора парламентський комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності одноголосно підтримав мій і нашої команди законопроект про радикальне посилення відповідальності за п'янство.